поточний ремонт укриттів у навчальних закладах, дистанційна інклюзивна освіта та майстер-клас із виготовлення ляльок-мотанок. Про все це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія «Освітній перспектив». У місті продовжують облаштовувати сховища в освітніх установах. Поточний ремонт укриття в одному із дошкільних закладів освіти у Дніпровському районі майже завершено. Про те, який спектр робіт вже виконали, дивіться далі. При поточному ремонті укриття замінили підлогу, двері, зашпаклювали стелю, стіни та облаштували запасний вихід. Тут є штучна і природна вентиляція, електрика, два виходи та спеціальні помітки на сходах. Можна скористатися пральною та прасувальною кімнатами, овочесховищем та санвузлом, які є у вільному доступі. Що вже зробили всередині укриття, показала директорка закладу. І пральня, і гладільна, і комора, і овощосховище, і санузол. Зробили нам підлогу, поклали нам кафель 80 квадратних метрів, пофарбували стіни, і саме головне – це замінили всі нам двері. У підвальному приміщенні ремонтні роботи розпочалися 10 жовтня. Робітники працюють щодня, бо у них в пріоритеті відремонтувати укриття згідно термінів. Підрядна організація, яка проводила роботи в дитячому закладі «Інтрас». Вчасно розпочалися роботи 10 жовтня і 4 листопада вже будуть повністю закінчені. Ремонт укриття триває за підтримки місцевої влади. Менше ніж за 4 тижні 95% запланованого виконано. Тут наявні засоби зв'язку, а також встановлені розетки, щоб можна було зарядити пристрої. Заклад дошкільної освіти Дніпровського району, де зараз відбувається поточний ремонт на роботи на суму 384 тисячі гривень. І вони майже закінчені. До кінця тижня будемо приймати до експлуатації об'єкт. Ми бачимо, що і встановлений Wi-Fi зв'язок є, і на сьогодні все обладнання у найпростішому укритті відповідає вимогам, методичним рекомендаціям. В окремій кімнаті зроблені запаси питної води та джерел світла у разі відключення електроенергії, а також лікарські засоби, якими можуть скористатися люди, що перебуватимуть у сховищі. У нас є 200 літрів води, є у нас і фонарики, і свічки, і аптечка у нас є. Все більше укриттів у навчальних закладах приводять до ладу, у результаті чого будуть створені надійні укриття, в яких можна не тільки тимчасово сховатися, а й перебувати там тривалий час. Дистанційне навчання для дітей з особливими потребами. У Запорізькій гімназії номер 89 роблять все для того, аби діти відчували комфорт, безпеку та піклування. Про ефективність онлайн-навчання у сучасних реаліях розкажемо в сюжеті. Запорізька гімназія номер 89 вже понад 5 років працює з такими унікальними дітьми. Для створення сприятливих умов навчання педагоги застосовують форми роботи, що орієнтуються на кожного учня. У закладі розроблено індивідуальні програми розвитку для 15 учнів з особливими освітніми потребами та сформовано 7 інклюзивних класів. З дитиною працює класний керівник і закріплений асистент вчителя, який дозволяє покращити сприйняття самого освітнього процесу. Так само з кожною дитиною з особливими освітніми потребами працюють і спеціалісти. В залежності від діагнозу проводяться індивідуальні корекційно-розвиткові заняття. Дистанційні заняття за своїм наповненням не відрізняються від звичної роботи за партою. Наприклад, під час уроку з психологом увага здебільшого приділяється розвиваючим завданням у формі ігор. Починаючи з карток, які відображають різні емоції, завершуючи вправами на розвиток моторики. Особливо це розвиток когнітивної сфери учня, да? Пам'яті, уваги, мислення, да? І розвиток емоційної сфери. А зараз в режимі онлайн, режиму, да? Ну, довелося перейти, да, і застосовувати ті, що можна використати в онлайні тільки. А на уроках лікувальної фізичної культури вихованець робить все під наглядом учителя. Із впровадженням дистанційного навчання види вправ, що виконують на уроці, не змінились. Змінився лише формат. До занять часто під'єднуються діти, що знаходяться за кордоном. Уроки починаються, як завжди, з звичайної розминки. Діти розминаються, потім виконуємо корекційні вправи. В кінці уроку виконуємо дихальні вправи.
Одним з видів діяльності на уроці, що подобається дітям, є вправа з використанням піску. З цим матеріалом можна придумати найрізноманітніші завдання для розвитку учнів. Ну, наприклад, вправа на розвиток пам'яті. Подивіться, будь ласка, уважно на те, що є в нашій пісочниці. Запам'ятайте, будь ласка, запам'ятали уважно, що тут знаходиться. А тепер, зараз я закрию і приберу одну фігуру. Я прибираю, і вам треба назвати, що ж я прибрала. Навіть відсутність живого спілкування під час онлайн-навчання не перешкоджає Павлу, учню 4-го Б-класу. Він постійно прагне до знань, говорить його мама. Йому дуже подобається. Він навіть інколи спочатку казав, чого ж мене не питають? Уже там всіх спитали, а мене ще не запитали. Звуки повітряної тривоги, інформаційна нестабільність та постійні хвилювання – це все впливає на емоційний стан. Зараз почуття безпеки учнів на першому місці. Тому педагоги знаходяться на зв'язку з дітьми у чатах класів. Підтримка психологічна, емоційна, перш за все, що ти не сама, я поруч. Да? Ось такий основний посил всіх занять. Я поруч, можна поговорити, розказати, ось такі моменти. Відповідальність за вдалу організацію інклюзивної освіти лежить на педагогах. Вони мають продумати не тільки сам процес отримання відповідних знань, а й забезпечити психологічну підтримку дітей з особливими потребами. Тож педагоги міста продовжують адаптувати дітей до нових умов у процесі навчання. Майстер-клас із виготовлення символів України. У Центрі дитячої та юнацької творчості Дніпровського району мешканці Запоріжжя створили ляльки-мотанки. Вони є своєрідним оберегом, тому їх планують передати нашим військовим. Такі майстер-класи у закладі позашкільної освіти проводяться вже протягом 7 місяців. Мета – об'єднати людей та зробити корисну справу. Виготовлені мотанки будуть оберегами для наших захисників. Ці обереги, бо вони особлюють добро, світло та родинне тепло. Сьогодні Україна переживає складні часи. Війна вплинула на долю багатьох людей та цілих сімей. Нехай же обереги у вигляді створених ляльок, мотанок принесуть нашим українцям, нашій любій Україні віру, надію та обов'язково перемогу. Учасниками є містяни, які потерпіли від обстрілів житлових кварталів. Тому, щоб знайти моральну підтримку, вони вирішили долучитися до заходу, де будуть створювати виріб своїми руками. Враженнями ділиться пані Анастасія, яка бере участь вперше. Свою ляльку створює не просто так, а хоче передати своєму другу, який зараз перебуває на фронті. Кожен в цю ляльку-мотанку вкладає свої якісь думки. Ну, це для кожного, вважаю, щось особливе. Я вкладала думку про перемогу, яка дуже скоро буде, обов'язково. За тих людей, які віддали життя, які віддають, які зараз нас боронять на кордонах. Особливістю саме українських мотанок є те, що в них немає обличчя. Замість нього можна зробити або хрестик, або залишити пустим. Щоб виготовити оберіг, спочатку треба зробити тулуб, потім ручки та голову. На грудях завжди розташовується хрест. Їх створюють лише з натуральних волокон – льону, бо вірять, що тільки у такому разі вони спрацюють. Виготовляємо сьогодні два види мотанок. Ось таку мотаночку оберіг, яка виготовляється і дарується. От ми їх сьогодні наробимо і будемо дарувати нашим захисникам. І от такий ангел, який тримає молитву захисну. Цей ангел, бажано його виконати і в себе його держати. Але і можна подарувати. Подібні майстер-класи потрібні людям у такий час. На них можна не лише отримати український оберіг, а ще й знайти психологічну підтримку серед колективу. На черзі рубрика «Топ-експерт» із заступником міського голови Анатолієм Васюком. У місті Запоріжжя функціонує 13 закладів позашкільної освіти. В усіх закладах освітній процес відбувається за дистанційною формою навчання.
Позашкільною освітою в місті зараз охоплено більше 10 тисяч вихованців, які відвідують близько 400 гуртків, студій та секцій. В умовах збройної агресії Росії проти України заклади позашкільної освіти активно працюють для розвитку творчих здібностей дітей і молоді. Протягом 8 місяців воєнного стану забезпечували змістовне дозвілля та психологічну підтримку своїх вихованців та дітей вимушено переміщених осіб. Позашкілля Запоріжжя стало острівком спокою та миру, де дитина може відволікатися від страшних реалій війни. Головним заданням закладів позашкільної освіти є допомогти реалізувати здібності кожного вихованця. Заклади позашкільної освіти міста Запоріжжя у своїй діяльності активно використовують сучасні технології дистанційної освіти. Це й майстер-класи, мультимедійні презентації, відеозаняття, психологічні хвилини, онлайн-зустрічі з дітьми, під час яких проводять ігрові програми, танцювальні розминки, вивчають нові музичні твори, освоюють початки акторської майстерності, готують вихованців до участі у конкурсах, фестивалів різних рівнів та мають високі досягнення в результаті участі у них. Серед заходів, де вихованці закладів позашкільної освіти міста Запоріжжя та їх викладачі мають високі досягнення, є такі. Це всеукраїнський фестиваль майстерня «Адреса дитинства – гра», всеукраїнський конкурс-фестиваль «Знай і люби свій край», всеукраїнський багатожанровий конкурс мистецтв «Чорнобривці» «Golden Fest», міжнародний конкурс мистецтв «Кубок короля», всеукраїнський фестиваль талантів «Перлина збирає друзів» на Гуцульщині та багато інших конкурсів та фестивалів різних рівнів. Продовжить рубрику «Топ-експерт» директорка Департаменту освіти і науки міської ради Юлія Погребняк. Особливістю проєкту «Академія фандрайзінг» стало об'єднання різних категорій учасників освітнього процесу. У фандрайзінговій діяльності це і управлінців, і педагогічних працівників, і батьківської громади закладів загальної середньої освіти, дошкільної та позашкільної освіти міста Запоріжжя, представників також фондів і потужної команди тренерів з проєктного менеджменту. Одним з викликів, які стоять перед керівниками закладів освіти, є самостійний пошук спонсорів, донорів, розробка проєктів та підготовка заявок на отримання грантів. Це потрібно робити разом з вчителями, з батьківською громадськістю. І суттєвим моментом стала зацікавленість і безпосередньо участь керівників закладів освіти, їх заступників у фандрайзінговій діяльності закладів. Під час воєнного стану заклади освіти міста Запоріжжя активно співпрацюють з закордонними організаціями, такими як американська гуманітарна місія Refugee Protection International, простими мешканцями міста Оберхаузена щодо надання необхідної гуманітарної допомоги внутрішньо переміщеним особам, які перебувають в наших закладах освіти. Також слід зазначити, що для отримання гуманітарної допомоги потрібно надавати обґрунтування, що саме ця допомога потрібна. Необхідно вести систематичне спілкування особисте з представниками місії англійською мовою, надавати кількість осіб, що приймає заклад, звітувати у вигляді фотозвітів особисто через представників місії. Запорізькі загальноосвітні школи 90, 84, 60, 20, Запорізький колегіум «Мала гуманітарна академія», «Елінд», Комунарський районний центр молоді та школярів, дошкільний навчальний заклад 169 «Берегиня» – це заклади, де проєктний менеджмент став важливою складовою діяльності адміністрації, колективу взагалі. І важливим аспектом є те, що до проєкту долучилися громадські організації і різні благодійні фонди «Посмішка.ua», благодійний фонд «Карітас Запоріжжя», благодійний фонд «Щаслива дитина», благодійний фонд «Східна Європа». І така потужна команда тренерів від зазначених партнерів провела для наших учасників проєкту понад 20 вебінарів, тренінгів, консультацій. Сучасні події в Україні, в Запорізькій області внесли свої корективи. Результатами навчання учасників проєкту стали розробки власних проєктів на подання заявок на конкурси грантів від посольства Фінляндії, благодійного фонду «Східна Європа», отримання грантової допомоги від благодійного фонду «Посмішка.ua». І зараз триває робота. Учасники завершують працювати над розробкою власних проєктів. Тому дуже багато роботи по грантовій діяльності у системі освіти міста Запоріжжя, і вона продовжується.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Побачимось рівно за тиждень на телеканалі МТМ.